Усім привіт! Рада вас знову бачити на своєму каналі Українською про українську. Дякую, що дивитесь мої ролики та удосконалюєте свою українську. Однією із найпоширеніших помилок є неправильне вживання закінчень А та у іменниках чоловічого роду. Сьогодні з цим і розберемося. Спершу про ті іменники чоловічого роду, які матимуть закінчення А або Я. І перше – це назви істот – батька, учня. Назви тварин і дерев – дуба, ведмедя. Назви чітко окреслених предметів та їх частин – олівця. Проте винятками є коридору, вокзалу. Наукові терміни – переважно це мовознавство і точні науки. Синуса, косинуса, терміна, атома, іменника. Винятками у цьому правилі є слова способу, складу, виду, роду. Назви міст та населених пунктів Львова, Києва, Малина. Проте, якщо назва складається з двох слів і друга частина назви співзвучна із назвою загальною, то кажемо у Кривого Рогу. Географічні назви з наголосом у родовому відмінку на закінчення або суфіксами ов, ев, єв, ін, їн. Наприклад, Дніпра, Харкова. Назви днів тижня, мір та величин. Метра, понеділка, сантиметра. Переходимо до іменників чоловічого роду, які матимуть закінчення у або ю. І перше – це назви збірних понять – лісу, колективу. Назви абстрактних понять – суму, галасу. Назви явищ природи та рослин – бур'яну, дощу, морозу, барвінку. Назви матеріалів і речовин – борщу, цукру. Назви організацій та установ – інституту, ліцею. Назви споруд, будівель та приміщень – вокзалу, заводу. Назви явищ природи – вогню, потопу. Деякі географічні назви – Донбасу, Китаю, Нілу. Назви ігор та танців – вальсу, хокею, але гопака. Наукові терміни – переважно хімічні, фізичні або літературознавчі – імпульсу, сонету. Назви просторових понять – лугу, майдану, степу. Отож, ми вивчили з вами правила і саме час повправлятись. На екрані будуть з'являтися тести, і твоє завдання якомога швидше знайти правильну відповідь, а потім перевірити себе. Дякую, що додивився це відео до кінця, адже сьогодні, як ніколи, важливо вивчати та удосконалювати українську мову. Якщо ти хочеш ще більше україномовного контенту, ще більше тестів та цікавих
пояснень, тоді запрошую тебе на свою інстаграм-сторінку та у телеграм-канал. Посилання на них ти знайдеш у описі до цього відео. Зустрінемося вже у наступних моїх відео на YouTube і пам'ятай, що все буде українською про українську.